Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Готуй, смакуй» і сьогодні ми готуємо фантастично смачний шашлик свиного ребра. Взагалі, для мене м'ясо номер один зі свинини для шашлику, звісно, це ошийок. Але свине ребро час від часу в рейтингу до нього наближається і хоче відібрати в нього перше місце. І в нього це виходить, тому що воно має свій неповторний смак і аромат. А бонусом приготуємо простий і в той же час дуже смачний шашличний соус. Я не зволікаю, починаю готувати, приєднуйтесь, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою. Поїхали! Нам сьогодні потрібно, звісно, основне, це таке свіже, максимально м'ясисте свине ребро. Ще треба звичайна цибуля, перець горошок, мелений перець, сіль, лавровий лист. Та для соусу ми візьмемо звичайний томатний соус, багато зелені, в мене це кріп та петрушка і маринована цибуля. Починаю з того, що нарізаю м'ясо. Максимум м'яса, невелика кількість жиру. За рахунок цього воно буде дуже смачне. М'ясо максимально ніжне, дуже легко ріжеться. Так, ну що, нарізання м'яса – це дуже швидкий і простий процес. Ми з ним справились, тепер нарізаю цибулю і закладаю до м'яса. Так, ніж я після м'яса не мив, дощечку не мив, немає абсолютно сенсу ніякого, тому що цибуля відправляється до м'яса сирого. Просто розрізаю навпіл і такими досить великими напівкільцями нарізаю. Нарізана цибулька відправляється в миску з м'ясом. Цибуля нарізана, тепер додаю спеції. Приблизно 25 горошин чорного перця, лавровий листочок, мелений перчик і сіль за смаком. І все. Більше процесів маринування свинина нічого не потребує. Я в цьому впевнений. І взагалі, смак свиного шашлика і в цілому шашлика виключно залежить від якості м'яса. Якщо у вас якісне, домашнє, свіже м'ясо, шашлик буде смачний, навіть якщо ви його просто посолите і поперчите. Але цибулька і такі базові спеції роблять його дуже смачним. Вимішую. М'ясо вимішую руками, не одягаючи ніяких перчаток. Люблю відчувати його на дотик, текстуру м'яса відчувати. І під час цього процесу розумію, коли м'ясо достатньо вимішане і готове до процесу маринування. Зручно маринувати м'ясо в такій великій мисці. Вона в мене на 10 літрів. Це така справжній, спеціальний, точніше, харчовий пластик. В ній дуже класно маринується м'ясо. І якщо м'ясо десь приблизно до 5 кг, вона ідеально підходить для таких процесів. Так, з вимішуванням я вже майже закінчив. Зараз м'ясо стало трішки вологе, таке липкувате. Це говорить про те, що сіль розійшлась, цибулька пустила, сік. М'ясо змішалось з усіми спеціями. Зараз його трішки так вирівнюю поверхню м'яса, розподіляю цибульку по поверхні м'яса, поверхнім шматочкам. Закриваю кришкою і буду маринувати. Сьогодні у нас м'ясо буде маринуватись приблизно 2 години, тому що скоро будемо смажити. А якщо залишити його на ніч, воно буде взагалі ідеальне. А поки м'ясо маринується, ми зробимо шашличний соус. Він дуже простий в приготуванні, але просто ідеально підходить для м'яса, саме для шашлика. Так, беру томатний соус, в мене замаринована цибуля. Як я її мариную? Ну, ті, хто дивляться наш канал, вже бачили, як я це роблю, але розповім. Нарізаю невеликим кубиком, заливаю окропом, додаю невелику кількість солі, оцету та цукру. Вона стоїть хвилин 10, все, готово, я зливаю воду, відсіджую її і тепер в нашому випадку сьогоднішньому закладаю вже соус. Тепер нарізаю зелень. В мене сьогодні петрушка та кріп. Взагалі, в класичному своєму виконанні я використовую петрушку та кінзу, але кінзи сьогодні не було на ярмарці, тому заміню її кропом. У випадку з цим соусом, чим більше зелені, тим краще. Закладаю всю нарізану зелень в мисочку. Додаю сюди ще досить велику кількість меленого перцю. Солити не буду, тому що мені достатньо соленості вже цього соуса. І тепер гарно все перемішую.
Так, соус ми гарно вимішали, він готовий. Звісно, для смачного шашлика не потрібен ніякий соус, але по нашій традиції ми звикли перші 2-3 шматочки з'їсти так в чистому виді шашлик посмакувати, а потім, щоб різноманітнити смаки, додаємо вже соус до м'яса. Відправляю його в холодильник, щоб він настоявся. Чим довше постоїть, тим смачніше й буде. Друзі, для вас минуло декілька секунд, в нашому випадку 2,5 години, вогнище розпалили. Зараз одягаємо м'ясо на шампури і будемо смажити, коли перегорить вогонь. Вогонь активно розгорається, тепер знімаємо кришку. Ой, який він ароматний. О. Ну що, одягаємо м'ясо на шампури, цибулю в сторону. Нам потрібно тільки м'ясо. Ось такий шампур вийшов, продовжую далі. У випадку з ребром м'ясо намагаюсь продіти прямо вздовж кістки, щоб гарно тримався шматок. Останній шампур готовий. Ну що, м'ясо ми нанизали. З цим процесом не поспішайте. Уважно це робіть, тим паче, коли працюєте з ребром, щоб воно під час смаження не розпадалося. Так, а зараз чекаємо, поки перегорить вогнище і будемо смажити. Починаємо смажити. Двадцять хвилин часу минуло, шашлик повністю готовий, знімаю і куштуємо. Мега ароматний, дуже красивий, соковитий, я вже бачу, тому що сік просто з нього капає. Класний шашлик готовий, зараз куштую і з вами поділюсь. Ось так брутально руками шматочок беремо один. Подивіться, як він виглядає. Ну і тепер куштую. Капає сік. Друзі, мені цей смак знайомий з дитинства, тому що батьки завжди смажили подібний шашлик. Я такий шашлик готував вже, мабуть, сотні разів. Це класно, смачно, однозначно рекомендую. Номер один шашлик з свинини – це ошийок та ребро. Ну і трішки я скуштую соусом. Ось так. Соус макаємо. Хочу відмітити, якщо додати кріп, як ми цей раз, він освіжає і робить цей соус по-своєму класний і смачний. Однозначно рекомендую. Клас. І традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, ставте подобайки. До нових смачних соковитих зустрічей. Па-па!